Якщо вам подобаються сирні десерти, то точно можу сказати, що ви полюбляєте чизкейки. Але сьогодні ми з вами детально поговоримо тільки про основу для чизкейку. Таку основу можна заповнювати будь-якою сирною начинкою. Пісочне печиво сабле для цієї основи ми вже з вами приготували в минулому відео. Тож давайте перейдемо відразу до приготування основи для чизкейку. Готове сабле ламаю на дрібні шматочки та викладаю їх в блендер з ножами. В даний момент мій величезний пряник ще не повністю охолов, тому може здатись, що печиво м'яке. Але не потрібно хвилюватись. Після повного охолодження печиво неймовірно ніжне та хрумке. Та перебиваю сабле блендером в дрібну крихту. Для приготування основи для чизкейку нам знадобиться 300 г сабле. Цього печива, що ми зробили, звичайно, забагато. Але це не проблема. Це пісочне печиво виходить дуже смачне саме по собі. І воно дуже смакуватиме до чаю чи до кави. В мене вдома надовго воно не затрималось. Але для цієї основи для чизкейку зовсім не обов'язково вготувати це сабле. Можна спокійно придбати в магазині квадратне пісочне печиво до кави до чаю. Теж ось так подрібнити в блендері та готувати з нього основу для чизкейку. Та тепер до подрібненого печива додаємо розтоплене вершкове масло. Я вершкове масло зазвичай розтоплюю на водяній бані. Таким чином розтоплене масло не буде занадто гаряче та не потрібно чекати, поки воно охолоне. Якщо у вас є мікрохвильовка, можна скористатись нею. Моє масло вже навіть охололо, але воно все одно ще м'яке. Та тепер перемішуємо, переминаємо печиво з маслом в однорідну масу. Як же перевірити готовність пісочної маси? Якщо ось так зробити з неї грудочку, та вона не буде розвалюватись, це означає, що можна переходити до формування пісочної основи для чизкейку. І для цього нам потрібно ще підготувати форму. Це в мене кільце діаметром 18 см та висотою 6 см. Спочатку потрібно зробити дно. З пергаменту вирізаємо коло трохи більше по діаметру сантиметрів 22 см. Та тепер кільце з пергаментом обгортаємо зі сторони дна фольгою. Можна взяти 2 шматки фольги. Робимо з фольги по колу такі щільні бортики. Та тепер з пісочної маси починаємо формувати основу для чизкейку. Спочатку викладаємо по колу бортики на всю висоту кільця до самого верху. Щільненько так викладаю. Товщина викладеного шару має бути 4-5 мм. Великою ложкою рівняю поверхню основи. Забираю зайве та додаю туди, де не вистачає. Також ложкою формую кут між дном та стороною. Тут краще не поспішати, якщо хочете зробити основу красивою та охайною. Вся крихта, що залишилась, викладаю на дно та розподіляю крихту рівномірним шаром та максимально втрамбовую її. Можна також скористатись кружкою з прямим кутом. В цей момент хочу вам нагадати, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую дуже смачні страви, які можуть підійти як до святкового столу, так і просто до вечері. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Також кільце з основою для чизкейку ставлю на металічну основу, більшу по діаметру. А щоб зробити борти основи ще більш рівненькими, роблю їх руками трішечки вищими та зайве зрізаю ножем. Те, що зрізається, падає всередину. Та ще трішки повтрамбовую та порівняю основу кружкою. Форму з готовою основою ставимо в холодильник для стабілізації на хвилин 30. Після цього можна переходити до приготування начинки для чизкейку. Це буде мега смачне поєднання малина та кокос. Але про це ми з вами поговоримо вже в наступному відео. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб не пропустити повідомлення про нові смачненькі відео. Надіюсь, відео для вас корисне. І ви, будь ласка, напишіть про це в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.